Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота. І ми починаємо. Пісня «Світло» вийшла у юної виконавиці Ніколіни. Як писалася та чи знайшла відголос у слухачів, будемо дізнаватися від самої учасниці і від кураторки проєкту пісенного. Ніколіна Бартолович, співачка, і Діана Мірошніченко, кураторка вокального проєкту, сьогодні в нашій студії. Дякуємо, що ви сьогодні з нами. І так приємно, що зараз Україна наповнюється новими іменами. І ми можемо чути пісні звідусіль українською мовою. І це ще більше створює нас, українців, як єдину націю, як тих людей, які можуть об'єднатися, разом співати, слухати і робити усі справи. Отож, яка ідея була цієї пісні і чому ви назвали її «Світло»? Так, Ніколіна? Я думаю, Ніколіна. Так. Взагалі, тато надав ідею для пісні, і я хотіла підтримати Україну та українців, щоб вони знайшли це світло у собі, віру у собі знайшли, вірили в себе, вірили в перемогу нашої країни. А ти думала про світло, так? Про те, що повинно перемогти все ж. Світло так. Над темрявою, правда? Так, правда. Ось. Діано, такий проєкт вже не вперше ви створюєте і разом з Ніколіною писали пісні і вже є, так? На сьогоднішній день. Це перша пісня Ніколіни. І це саме Ніколіни. А ті, що були раніше, то були сумісні? Це було так, сумісні пісні, так. Угу. Це взагалі в мене такий перший проєкт. Зрозуміло. Як ставилися ви до того, що це вже буде співачка Ніколіна виконувати, що це тільки для неї? Чи були хвилювання? Ну, звісно, були трішки хвилювання, щоб зробити якнайкраще. Ну, взагалі, Ніколіна для мене, ну, коли вона прийшла до мене на заняття, вона була для мене просто як учениця моя, яка прийшла на вокал та фортепіано займатися, і потім ми вже почали розкривати її талант, і вже я як наставниця її в її творчому шляху. Угу. Ось так виховати співачку можна. Можна написати пісню, але ж пісня повинна відповідати внутрішньому поклику. Ніколіно, чи завжди ти відчуваєш ту пісню, з якою тобі доводиться працювати? Так, відчуваю, бо я би хотіла, ну, я хотіла написати пісню, яка буде з переможним настроєм та яка буде запалювати світло у людей. А яку ти собі мету ставила на самому початку? Заспівати пісню, щоб в мене була авторська пісня. Ну, це найголовніше. Багато дівчаток, до речі, мріють про те, щоб бути співачками. Але ж мало хто розуміє, що то за шлях. Наскільки це важко пройти його? Чи ви вже це все зрозуміли і відчули на собі? Ну, я хочу сказати, що нас дуже підтримують батьки Ніколіни, Бартулович Младин та Наталія. Вони дуже надихають нас на цей шлях. Батьки дуже допомагають нам. Що потрібно для того, щоб пісня звучала, щоб її почули, побачили, які слова там повинні бути? Адже одна пісня заходить, а інша не дуже. Вона може стояти на місці, і треба якийсь час, щоб вона почала доходити до слухача. Ну, мені здається, що ну зараз в наші часи дуже актуальні пісні про наше, ну, взагалі, стан всіх українців, що ми повинні вірити в світле. Угу. А, Ніколіно, коли вийшла вже робота над піснею, ти підтягувала голос, чи що ти робила? Чи просто розспівувалася? Розспівувалася, співала приспів, щоб так собі підбадьорити настрій переможний. Батьки вже знають цю пісню, чують кожен день, так? Так, слухають. Разом з тобою співають? Так. Особливо, коли вимикають світло, знаєте, є таке. Ніколіна пісня дуже актуальна в наші часи, з усіх сторін. Чиї слова та музика? От ти казала, що ти хотіла написати. Ти свої слова хотіла вкласти туди? Не свої, але щоб була якась моя думка. І, не знаю. Ну, хтось, хто написав цю пісню? Ну, написали пісню звукорежисер Володимир Чайка та Яна Сидорова, і ми хочемо їм подякувати за текст та музику. Угу. Тобто їхні, так, це власність. А як ти думаєш, чи в майбутньому ти сама будеш писати, чи ти будеш просто виконувати ці пісні?
Ну, може, в майбутньому я спробую написати текст для пісні і якусь мелодію. Угу. Для кожного співака потрібно обрати свій стиль, аби бути впізнаваною. Чи обирали ви це для Ніколіни, і як саме ви хотіли би, щоб Ніколіна виглядала? Ніка, що ти скажеш? Який тобі подобається стиль? Український, щоб було все таке переможне в українському стилі, і щоб запам'ятатися українцям, людям. Угу. Ну, це ж треба, щоб в тебе був такий одяг український, обов'язково, щоб це був національний, чи може бути стильний просто, стилізований стильний під український? Стильний одяг, як в українському стилі, може. Угу. А чи обирали ви образ, чи думали ви над тим, чим же Ніколіна буде виділятися з-поміж інших співаків? У нас над цим працює мама Ніколіни Наталія. Вона підбирає Ніки всі образи, вона підбирає її стиль, як вона буде виглядати на виступах різних. І в кліпі також вона підбирала всі образи для Ніколіни. Угу. Ніколін, ти вже не перший раз на публіці. Чи ти уявляєш себе вже співачкою? Як ти думаєш, чи цей шлях буде продовжуватись у тебе далі, чи, можливо, ти хочеш займатися чимось іншим в житті? Я хочу співати, але потім подивимося, як буде в майбутньому. У тебе взагалі дуже цікава історія, родинна, так? Ти трошки розкажи, будь ласка. Взагалі, мій тато хорват, і 30 років тому він пережив війну в колишній Югославії. І після війни в Хорватії почали багато співаків співати про країну і підтримувати таким чином її. Тобто тато твій, коли тут опинився вже, побачив оце лихо, і, мабуть, він тебе теж дуже підтримав у тому, щоб ти писала українською, щоб ти співала українські пісні, так, і писала саме про нашу єдність, про те, що українці можуть мати світло, так, і силу. Саме в тому і є наш відголос. Ми якраз можемо це зробити. Чи ти вже пробувала себе в концертній діяльності? Я виступала на фестивалях та концертах студії, але я виконувала пісні інших виконавців. Кавер. Кавер, так, переважно. А що тобі найбільше подобається співати? Українські та англійські пісні. Так, це треба знати мову добре. Так. І ти вже добре володієш. Бувають такі випадки, коли якась мова заходить краще і звучиш ти якоюсь мовою, так, особливо. Яка твоя? Все ж. Ну, мабуть, більше я співаю зараз англійські пісні, але українські я теж люблю. Діано, як обираєте репертуар для кожної співачки, так, з якою ви працюєте, ви обираєте чи співака, обираєте щось своє? Чи часто доводиться підтягувати голос, працювати над подачею пісні? Так, ну ми дуже багато працюємо. Для мене головне – це регулярність людини, коли людина завжди займається, завжди ну, вона як йде до своїх якихось цілей, ну, це дуже важливо. Треба якось мати 2 чи 3 рази на тиждень якісь заняття, так, щоб це було постійно, і розспівуватися, отак як класично, колись люди займалися вокалом, то вони вже розробляли свій голос, і тому він звучав непогано. Що тобі найбільше подобається в тому, як ти займаєшся вокалом? Я люблю співати пісні найбільше на уроці. І ще я люблю розпівуватись. Угу. А розпівуватись можна в квартирі, коли тебе ніхто не чує, а можна розпівуватись на свіжому повітрі, так? Угу. А чи є для тебе ті місця, де тобі найкраще співається? Я розпівую завжди або вдома, або у Діани в студії. Угу. Зрозуміло. Знаєш, тут справді дуже добре було би, якби кожен співак знайшов свою лінію. І щоб все ж ми бачили розвиток української пісні, і щоб вона лунала усім світом. Як ви думаєте, що потрібно для того, щоб наш український музичний контент розвивався?
Ну, я думаю, що зараз, ну так, я дуже спостерігаю, що в українські пісні додають ще якийсь англійський контекст. Ну, тобто, через цей англійський контекст, я думаю, що ми як торкаємось ще сердець європейських стран. Угу. А що саме може зачепити людей з інших країн, як ви думаєте? Ну, я думаю, наша якась біль зараз, яка є в нас, нашої країни. Ну, переважно так, але, знаєте, коли люди в інших країнах не відчувають і не знають, що це таке, вони не зіштовхнулися з цим, можливо, навряд чи це для них буде так близько. А лише ті, хто і справді когось втратив, зрозумів, що то таке, і, мабуть, то вже точно сприймається. І тому ми пробуємо, так, намагаємось достукатись, а так, який буде відголос, то вже буде зрозуміло, мабуть, пізніше, чи зможуть вони побачити і почути той біль, який є в нас. Ну що, послухаємо твою пісню. Як ти, так, Ніколіна, я готова? Згодна. Це приспів буде чи що? Так, чи куплет? Приспів. Приспів. Ну, так. Ми віримо у світло. Ми віримо у світло. Нам так воно потрібно у цій боротьбі, щоб Україна квітла яскраво і помітно, запалювати світло потрібно в собі. Браво! Все, вже запалила Ніколіна в студії тут нас. Привітайтесь, будь ласка, фрешем. Я ще хотіла запитати, чи будуть тури, чи плануєте ви якимось чином показувати, що ви вже зробили, що ви заспівали? Я думаю, так, але поки що це така таємниця. Ага, зрозуміло. Ніколіна, ти не будеш боятися виходити в велику залу, коли там буде, наприклад, мільйон слухачів, глядачів, які будуть дивитися на тебе? Я думаю, що ні, бо в мене вже є такий невеличкий досвід. Я виступала на фестивалях, і тому мені буде не так страшно. На фестивалях ти вже займала якісь місця, так? Була призеркою? Гран-при, так, гран-при, перші місця завжди. А які пісні найбільше подобалися глядачам і слухачам? Мабуть, коли якісь українські патріотичні та англійські. Ти виходиш впевнено. Розкажи, як ти це робиш, як ти подаєш себе? Я видихаю все повітря і спокійно виходжу на сцену. І не боїшся ніколи? І колінка не тремтять? Ні. А куди дивишся? Вже досвід є, мені здається. Так, якщо багато разів ти це зробила. А скільки ти вже разів виходила на сцену? Я не рахувала, ну, мабуть, десь 10 є разів. Ти молодець. Це, знаєш, коли в такому віці починаєш щось робити на публіку, то в майбутньому ти вже будеш себе почувати як риба у воді. Це вже буде твоя аудиторія, ти будеш знати, як це робиться і все. Над чим вам найбільше потрібно було працювати саме з цією піснею? Чи зіштовхнулися ви з проблемами та труднощами? Ну, я можу сказати, що ми дуже багато працювали саме над тим, щоб співати цю пісню, щоб вона звучала як її авторська пісня, щоб вона була з її тембром, щоб вона була з її подачею. Над цим ми працювали. А що потрібно для того, щоб ця пісня злилася вже з самою авторкою? От наскільки тобі треба було її відчути? Співати багато, кожен урок. Просто через працю. Походить, так, через талант працю. Це тільки декілька відсотків, а робота над собою, мабуть, займає більше так. часу, ніж просто талант людини. Ще бажання. Угу. Ну так, якщо є наполегливість, то будь-яка справа буде виходити, і справді хочеться, щоб нашої української музики було більше. Я вам дякую, що ви сьогодні прийшли і заспівали те світло, щоб воно завжди було з вами. Дякую вам, що ви прийшли до нашої студії, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.